Пане Олександре, я вас вітаю. Давайте розпочнемо з того, що яка нині ситуація в окупованому Токмаку? На токмацькій території зараз світло, газ, вода є. Комунальне підприємство «Міськводоканал» працює. Є такі території, де, як то кажуть, прильоти йдуть. Це північні території нашої громади. Там інколи буває відсутнє світло, відсутня вода, але мешканці своїми силами, я дуже вдячний їм, все це налагоджують і дають людям можливість бути при світлі, при енергії, це і холодильник, і все. Це по-перше. По-друге, зв'язок, дуже поганий зв'язок з нашою територією. Інколи буває, що його взагалі немає. Інтернет тільки мобільний. Це заважає працювати із комунальними підприємствами, спілкуватися, які там залишились із фінансовими управліннями і взагалі без світла, без зв'язка, це дуже не попрацюєш в тому плані. Які трудності? Окупована територія. Це вже сказано, це вже все. Перше, ліки. Доставити ліки дуже-дуже зараз важко. Гуманітарну допомогу доставити дуже важко. Я дуже вдячний волонтерським громадським організаціям, які своїми способами, своїми методами доставляють туди гуманітарну допомогу. Ми їм допомагаємо, вони нам допомагають. Це дуже, я ще раз кажу, дуже-дуже вдячний. У нас не одна волонтерська така група, не одна така громадська організація, яка допомагає мешканцям нашої токмацької громади. На сьогоднішній час БЛІЛ, це лікарня, працює. Але ще казав, що з медикаментами дуже важко. Якщо там 2-3 неділі назад сюди їздила швидка допомога, і ми могли завантажити їх ліками, які в Запоріжжі є, вони є в достатньому кількості, то зараз орки не пускають спецтехніку, ні шкільні автобуси, ні швидкі машини, машини швидкої допомоги. Тобто це нас затримує в постачанні таких необхідних продуктів та ліків. Чи можемо говорити про те, що в Токмаку зараз назріває гуманітарна криза? Та можна сказати, що гуманітарна криза назріває. Да, ми допомагаємо, я ще раз кажу, ми всячески допомагаємо з допомогою волонтерських груп, громадських організацій, але фінансування, кошти, які отримують люди на карточку, пенсіонери, їх дуже важко обналічувати і взагалі майже ніде. Працює тільки одне відділення банку. Ми дуже вдячні Укрпошті, пенсіонному фонду, що ми разом доставили пенсію тим пенсіонерам, які обслуговуються на Укрпошті. Тобто за травень місяць, ну є затримка там в деяких випадках частково за квітень, але за травень, квітень пенсія доставлена. Чи мають змогу виїжджати люди з Токмаку? Який відсоток населення нині залишається в Токмаку та чи є ті, хто повертаються? Ну, ми робимо такий аналіз робимо кожен день, кожну неділю ми пропонуємо людям, нашим мешканцям, залишити свою територію, да, це їм дуже важко, вони привикли, та і мені важко, та всім нам важко залишати свою територію, свої оселі. Але деяких людей стримує батьки, які знаходяться на лікуванні, там, або ну, вже старенькі, будемо казати, або ті люди, які не можуть змогу виїхати, в них немає транспорту і вони бояться покинути свої оселі. Сільське населення, теж воно привикло жити на своє хазяйство, у них там курочки, там якась худоба є, тобто це їхні кормильниці, вони ще ну, не зможуть перестроїтися, що на даний момент треба покинути ту територію, але ми завжди пам'ятаємо і ми знаємо, що ми туди
Я скажу, що більша частина населення залишилась. Яка нині ситуація з бюджетом, оскільки до війни був затверджений один бюджет, а зараз про яку дірку в бюджеті можемо говорити? Є такі території, де фінансування бюджету, вже можна сказати, пустий, бо надходжень немає, то держава їм допомагає. На нашій громаді ще є залишки бюджету, ми стараємося їх економити. І за червень заробітна плата виплачена. Вчителя отримують субвенцію вчасно. Вчителі пішли в відпуск. Зараз ми їм виплатимо матеріальну допомогу до відпускних. Тобто тут все йде в плані. Плани трошки коригуються, але все йде по плану. Субвенція медична виплачується, тобто медики, які залишилися на території, які не залишились, отримують свою заробітну платню. Нині територія Токмака тимчасово окупована. Ви зазначаєте, що вчителі зараз йдуть у відпустку, перебувають у відпустці. Чи відбувається підготовка до нового навчального року? Чи, власне, вдається підготуватися і чи будуть відкриватися школи? Та чи чинить тиск окупант на вчителів? Сьогоднішній час мене задовольняє та позиція для Токмака. Якщо ми чуємо по Мелітополю, по Енергодару, що там уже вчителі дали згоду на співпрацю з окупантами, що будуть там одна, дві, три школи, то на сьогоднішній час, от на сьогоднішній день, і не хочу слазити, у нас в Токмаку такої роботи з окупованої частини не ведеться, і ми зі своєї сторони намагаємося довести нашим вчителям, що у нас повинна бути одна єдина українська школа, і дай Бог, щоб воно так і залишилося, щоб ми почали навчальний рік, хай буде це, може, жовтень, але ми почали його в українській школі. І на завершення, власне, пане Олександре, як вдається вам дистанційно керувати справами? Зв'язок є, люди розуміють, в якому становищі вони, що вони в окупованій території. Стараємося, домовляємося, домовляємося з нашими керівниками комунальних закладів, керівниками бюджетних установ. Вони нас розуміють, інколи нам буває важко, дуже важко, але ми розуміємо один одного і чекаємо того моменту, коли ми зустрінемося на Токмаччині.